Засідання виконавчого комітету Южненської міської ради відбулося 11 грудня у старій адмінбудівлі. Члени виконкому мали розглянути 20 питань порядку денного. Два з них зняли. Посадовці готуються до нового бюджетного року та погоджують і вносять зміни у програми фінансування. З 1 січня зміниться вартість харчування у дитячих садках та школах. Про збільшення оплати ми вже готуємо матеріал у наступний випуск новин. Калькуляції затверджено на виконкомі. Вирішальне слово 12 грудня під час засідання сесії скажуть депутати. Усього на порядок денний винесено більше 50 питань.